Ну, як ми вже зачепились за прокурорів, давайте подивимось, як їм роздають землі. Точніше, як прокурори борються з поверненням незаконно розданих земель. Точніше, як їм роздають землі, це, по суті, одне й те саме. У переддень курортного сезону наші колеги з Миколаївського центру журналістських розслідувань поїхали на курорт у Коблєво. Хтось там розстилає рушники на пісочку, а хтось вкопує в цей пісочок фундаменти. І коли місцева прокуратура прийшла повертати землі назад до державної власності, то знайшла на цих землях колег, друзів, інколи навіть трішечки родичів. Курортне селище Коблеве – один із популярних туристичних об'єктів України. Піщаний берег вабить не лише туристів із різних куточків нашої держави, а й правоохоронців. Адже тут море і море грошей. І я працював з самого дитинства дуже важкою працею. І що ви знали, що на сьогоднішній день, де я працюю, мені це стало дуже важкою працею. І я наполегливо працював дуже довго, дуже маю багато заохочень, розумієте? От і все. Коштовні землі на узбережжі активно роздає місцева сільська рада, а прокуратура впритул не помічає незаконних дій. Особливо відтоді, коли ці землі стали приватною власністю посадовців. Зокрема, із прокуратури. Після того, коли межі села Коблево були розширені і отдали, я не побоюсь этого слова, на откуп председателю сельского совета эти земли, вот тогда и пошло массовая застройка. И прямо на берегу, и в зонах таких, которые запрещено строительство, и водным кодексом, и земельным. Я уже не говорю о так называемая захисная смуга прибрежная, которая вообще не разрешает никакого строительства. Коблевський підприємець Борис Свіржевський обурений тим, що місцева влада роздає землі, які роздавати заборонено. У рекреаційних зонах, у лісі, у воднозахисній смузі та навіть на пляжі. Естественно, они выданы с грубейшими нарушениями законодательства, как водного кодекса, так и земельного кодекса. За останні кілька років сільрада нарізала сотні таких ділянок. Більшість безкоштовно. Принаймні для місцевого бюджету. Але насправді ціна питання висока. За ринковими розцінками сотка землі на березі Чорного моря коштує від $15 тисяч. Усе це не тільки незаконно, а й б'є по туристичному потенціалу Коблеве. Місць для відпочинку туристів все менше. Можновладці розкішними маєтками забудовують територію пляжу та лісового масиву Сосновий Бір. За високі паркани простим людям зась. А ще 5 років тому ця територія була у вільному доступі відпочивальників. Коблеве – це популярний курорт. Але популярний він не тільки серед туристів, а й серед правоохоронців. Ці земельні ділянки майже в самому морі отримали миколаївські та одеські прокурори. І дивний збіг – прокуратура не вимагає їх повернення. Мало не в самому морі звів собі хатинку екс-прокурор Одещини Микола Стоянов. У Сосновому лісі виросли котеджі одеського прокурора Галини Стоянової-Юрко, керівника Бердянської прокуратури Володимира Рудого, начальника Миколаївського управління СБУ Олексія Ляха та багатьох інших. Чому місцева влада так вільно розпоряджається землею? Сільський голова Коблеве на лікарняному. Тож ми запитали виконувачку його обов'язків Світлану Талоху. Чиновниця говорить про перемогу грошей і, здається, не бачить у цьому проблеми. Депутат Ізман має земельну ділянку, сьогодні я маю земельну ділянку, сьогодні усі мешканці, які тут живуть, наприклад, так чи інакше хочуть мати земельну ділянку, але вони не мають. Чим, наприклад, депутат Талоха гірша за депутата чи за прокурора якогось іншого. Люди, хто мають гроші, їдуть у Одеський апеляційний суд, і в них там вони виграють, а потім йдуть і в Київ апеляційний суд, і ті гроші переможуть, там так і вирішується питання. Відстоювати інтереси держави та повертати незаконно відведені землі у Коблевому мусить Миколаївська місцева прокуратура номер 1 під керівництвом Дмитра Левицького. На початку 2018 року прокуратура відрапортувала: державі повернули 13 земельних ділянок площею 1,3 гектари у зоні відпочинку Коблеве. Проте, як виявилось, повертає землі прокуратура дуже вибірково.
Одні ділянки, де власники звичайні люди або місцеві депутати, помічає, а ті, що належать прокурорам, співробітникам СБУ та іншим посадовцям, впритул не бачить. Да, прокуратура отменяет, вяло так, где-то отменяет какие-то акты, или, вернее, пытается отменить. У нас, например, вот передо мной на пляже уже 2 года в суде эти разбирательства идут. А какие-то второстепенные акты, да, рассматриваются, отменяются, и прокуратура рапортует, мы возвращаем. Поки прокуратура рапортує про повернення гектара, у заборонених зонах масово ведеться будівництво. А підкажіть просто, що тут будується? Есть дом культуры. Як пояснити цю курячу сліпоту правоохоронців? Можливо, особою керівника? Дмитро Левицький у Коблевому людина не нова. Ще до так званої реформи прокуратури він опікувався питаннями забудови тутешньої пляжної території у Березанській прокуратурі. А 2015 року першим пройшов люстрацію та пішов на підвищення. Очолив Миколаївську місцеву прокуратуру номер 1. Ми не здійснюємо навіть. І приймаємо лише, вступаємо в справи або подаємо позови лише конкретно, де є порушені інтереси держави. І якщо прокуратурі стало про це відомо. Прокурор та місцева влада тісно сплелись через родичів і бізнес. Поєднує їх ось ця недобудована поки що база відпочинку в Коблеве. Будує базу приватне підприємство «Ашлар», оформлене на матір прокурора Левицького. Партнеркою прокурорської мами записана мати місцевого депутата Олексія Осипенка. Сам Осипенко – далекий родич коблівського сільського голови Володимира Панича. В Коблеве у депутата Осипенка 38 земельних ділянок. Усі він отримав в останні 10 років. А в прокуратури до депутата-латифундиста знову ж таки жодних претензій. Ну бо які можуть бути претензії у підлеглих прокурора Левицького до депутата Осипенка, коли в матері прокурора і депутата спільний туристичний бізнес? Який зв'язок вас поєднує із начальником місцевої прокуратури Миколаївської номер 1 Дмитром Левицьким? Никакой. А чи це правда? Скажіть, будь ласка, що ваша мати та мати Дмитра Левицького мають спільний бізнес? Не слышал такого. І ви знаєте, що у них є також земельні ділянки у Коблевому, так? У них? ПП «Ашлар». Я не знаю. Чий це насправді бізнес – матерів чи їхніх синів? Мати прокурора Левицького, на яку записана частка у коблевському турбізнесі, живе у Врадіївці. Але скуповує сотні квадратів нерухомості в Миколаєві і віддає їх сину прокурору. Користуватися. На самого прокурора не оформлено взагалі нічого, крім лади пріори. У кожного своя доля. Мої батьки все життя працювали дуже важким працею. І я працював з самого дитинства дуже важкою працею. І що ви знали, що на сьогоднішній день, де я працюю, мені це висилали дуже важкою працею. І я наполегливо працював. Але живе прокурор ось у цьому миколаївському маєтку біля річки, записаному на маму. Я хотіла дізнатись, а Дмитро Ігорович зараз на місці? Нету. Взагалі він тут живе? Ну, його тут можна знайти? Да? Наступного ранку автівка прокурора Левицького пролетіла повз нас біля цього будинку. Цікаво, що у жодній із декларацій Левицького згадок про користування цим будинком немає. Хоча матір прокурора придбала його ще наприкінці 2016 року. Одразу після того, як її син перебрався працювати у Миколаїв. Якщо вірити декларації прокурора, увесь цей час він мешкав у цій квартирі. Теж маминій, але в ній ми зустріли квартирантів. А ви тут живете? Да. Тут 74-я квартира? Тут 74-я квартира, да? Ви знімаєте? А что? Левицький не став заперечувати, що зараз мешкає в будинку біля річки. Каже, переїхав у будинок, записаний на маму нещодавно, доки в квартирі, записаній на маму, ремонт.
Уже 3 місяці я не мешкаю в тій квартирі тимчасово, тому що в тій квартирі на сьогоднішній день проходить ремонт. Це про ту квартиру, де ми зустріли квартирантів. Не дуже переконливо. Тим більше мати прокурора Лідія Іванівна про ремонт в квартирі не згадує. І її версія теж не розвіює сумніви. Мати прокурора каже, на початку цього року раптом просто вирішила переселити сина у будинок, який придбала ще за рік до того. А ти я сказала, зачем? Я тобі хочу дом. Син зараз із січня місяця, з Нового року. Він поїхав сюди. Я взяла дитину, думаю, що не маю права взяти йому. Новенький Volkswagen Passat 2017 року випуску мама прокурора теж передала сину. Щойно купила. Це ж нормальна ситуація, коли батьки так відносяться до своїх дітей. Як ви вважаєте? Я ж думаю, ви коли приїжджаєте до матері, вона ж, навірно, дає вам і закрутку, і кошти, щоб ви жили, і все основне. Це ж нормальне питання. Скуповує нерухомість матір прокурора не тільки у Миколаївській області, а й на Полтавщині. Там проживає її другий син В'ячеслав. До речі, донедавна теж прокурор. Лідія Іванівна Левицька зареєструвалась як підприємець з 2007 року. Основний її бізнес – кілька магазинів у Врадіївці. Це мають бути надприбуткові магазини, аби інвестувати у будівництво турбази, скуповувати нерухомість та автівки для дітей і навіть зовсім нещодавно АЗС у місті Вознесенську на Миколаївщині. Або майно, яким насправді користується не матір, придбано і не на її кошти. А поки кількість активів, записаних на прокурорську маму, росте, вільної коблевської землі на березі Чорного моря стає все менше. Как в Коблева, со слов многих бизнесменов и так далее, не все там чисто в отношениях руководителя первой прокуратуры с бизнесом на берегу. Если мы хотим, чтобы люди, и так надо, чтобы люди увидели, что есть закон, значит, надо принимать четкие решения согласно законодательству. Тогда у людей появляется доверие к власти, люди начинают верить власти. А сейчас один разговор, поехал, заплатил и все. Приватними хатинками посадовців вже забудовано майже половину Коблевського пляжу. І замість комфортного для туристів курорту Коблеве перетворюється на закрите поселення місцевих правоохоронців. Ну що ж, на сьогодні все. Нагадаю, усі випуски нашої програми подивитись і відкоментити можна в нас на YouTube-каналі. А ще лишайте коментарі у соцмережах. Ми є у Фейсбуці, Твіттері, господи, в нас навіть Інстаграм є. Якщо маєте цікаву тему, то краще пишіть на електронну пошту. А в телеефірі побачимось вже за тиждень. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі.